Моє вітання усім глядачам телеканалу «Перший діловий». Мене звати Євген Наумов. Сьогодні обговорюємо енергетичне питання, а саме присутність на цьому енергетичному ринку одного з найбільших гравців і умови, які тим чи іншим чином створює або не створює ця компанія. Власне, для цього до відеозв'язку ми сьогодні запросили Дмитра Сидорова, аналітика ринку електроенергії компанії «Експром». Мої вітання вам, пане Дмитре. Добрий день. А також до нас приєднався Сергій Дяченко, голова бюро комплексного аналізу та прогнозу. Мої вітання вам, пане Сергію. Вітаю вас. Панове, документ, який я пропоную обговорити, існує доволі давно, ще на другому-третьому тижні травня з'явився такий собі план злобіювання інтересів компанії ДТЕК. Його оприлюднювали різноманітні мас-медіа. Але ось наприкінці минулого тижня фізично продемонстрував цей документ колишній депутат пан Сергій Лещенко. Дуже був таким скандально відомим цей журналіст убуття. І нині, напевно, десь якось зміг дістати той документ. Принаймні, він стверджує, що він справжній. І з вами ось мені б хотілося б, власне, трошки з цього приводу поговорити. Пане Сергію, давайте із загального. На вашу думку, чи дійсно присутній такий документ? Адже в Міненерго стверджують, що немає підстав на подібні твердження. Ну, розумієте, тут би експертизу зробити. Ну, тут би бажання від правоохоронців розібратися. Ні, ну це ні. Можна експертизу вже незалежно робити, там просто підписи, печатки, їх ідентичність проаналізувати, якщо є бажання в когось. Я вам скажу так, що я перший раз стикаюся з тим, що якісь лобійські зусилля покладають на папір. Ну, це навряд чи. Бо це, ну, скажімо так, це завжди на межі, скажімо, з чинного законодавства, і такі речі, ну, я не чув і не бачив, щоб хтось покладав на папір. Саме, ну, там, які заходи там пов'язані з ринковими там моментами, там, з формуванням ціни і так далі, це ще я можу, ну, це уявити. А лобійські зусилля, щоб хтось покладав на план, та цей план, скажімо так, мав розповсюдження серед співробітників, якось формальної. Ну, це, я такого не чув і не бачив, скажімо так. І я собі важко уявляю, хто б це робив. Ну, дивіться, давайте пригадаємо славно звісний план «Крепость». Був він чи не був? Ну, знову ж таки, важко сказати. Я не впевнений, що він був. Ну, принаймні, дуже багато аналітиків казали, що такий план був, і був він запроваджений у дію. Те саме спостерігається, власне, і нині. Те, що прописано в умовному плані, насправді ми бачимо. І бачимо лобійські зусилля саме з боку урядовців, як на мене. І це було одним з пунктів цього плану. Але, пане Дмитре, на вашу думку, чи існує такий документ і чи варто ставитись до нього серйозно? Ну, ви правильно сказали, пане Євген, що якщо є запитання там з боку держави щодо цього документа, його існування, то правоохоронцям, там, якщо вони вважають за потрібне, варто перевірити. Але я також підтримую думку пана Сергія, що, ну, якщо навіть компанія розробила план якихось кроків, є ж ринкові кроки, абсолютно нормальні. Компанія може відстояти, що необхідно, там ціни мають бути на одному сегменті ринку такими, на іншому такими. У всіх компаній є такі плани і позиції. То компанія в свій план би, ну, якби склала там чи озвучила всередині компанії, і вона б не, ну, чи не афішувала, а тим паче не виписувала пункти, які там чи протирічать законодавству, чи можуть бути з якимось натяком на, ну, чи корупцію, чи вплив на державні органи. Угу. Так, я зрозумів вашу позицію, тим не менш хотілося б обговорити ті пункти, на які дорікають, скажімо так, опоненти компанії ДТЕК. Зокрема, ось повна заборона імпорту електроенергії навіть з Білорусі. І справді, ну, цей же ж пункт у нас втілено у життя. Згідно плану, тут це був у нас пункт 5, згідно документу, який
оприлюднив Лещенко. І цей пункт дійсно втілений у життя. На вашу думку, це плюс чи мінус? Відсутність зовнішнього чинника на внутрішню ціну в Україні? Пане Сергію. Давайте так, значить, щоб я не вийшов, що я став на сторону компанії ДТЕК. Там є пункти, ну, скажімо так, чи є на папері цей план, у мене сумніви, а те, що там відображені інтереси компанії ДТЕК, і вона в тому чи іншому вигляді лобіює, ну, подібні напрямки, це теж, ну, доволі вірогідно. Там є пункти, які відповідають інтересам, ну, всі вони відповідають інтересам компанії ДТЕК. Але чи відповідають вони інтересам держави і споживачів? Деякі відповідають, деякі ні. Ну, наприклад, от ви питаєте про імпорт. Я стикався з такого роду питаннями. Ну, от американці в 80-х роках стикнулися з такою штукою, як імпортний, ну, поставка на їх територію японських автомобілів. Вони на той момент вважали автомобільну галузь стратегічною, цілі штати. Ну, цілі регіони, Детройт, зокрема, годувались, ну, це була ключова галузь розвитку. І там постало питання, чи треба, чи не треба забороняти імпорт. І вони виробили такий підхід. Якщо це стратегічна галузь, і вона, американці можуть самі себе забезпечити цією продукцією з надлишком, то вони, але з іншого боку ж і конкуренція потрібна, то вони обмежували 10% імпорт, а якщо там перевищував, то вони, ну, скажімо, говорили про добровільне обмеження, тобто працювали з постачальником. Тобто, ну, вони добувалися дійсно обмеження. Але в даному випадку мова йде про Російську Федерацію і про постачання стратегічного товару. Я думаю, що в цьому випадку для нас, от поки у нас не владнано відношення, поки у нас де-факто війна на Донбасі, яку, ну, скажімо, в тому чи в іншому вигляді підтримує, інколи бере участь пряме Росія і так далі, то взагалі неприпустимо імпорт з боку Росії такого стратегічного товару, як електроенергія, яким би дешевим цей імпорт не був. Білорусь не може нам на сьогоднішній день фізично постачати, бо в них нема надлишків. Одно російська, ну там може заміщуюча схема і так далі. Отут я думаю, що це якраз було непогано. Ну, те, що добилися відмову від імпорту російської електроенергії. А от те, що там, скажімо, питання витіснення електроенергії атомної з ринку, оце пане Сергію, давайте трошки пізніше обговоримо. Просто це також у нас в плані, але, ну, я з вами трошки не погоджуюсь щодо російського імпорту, тому що чомусь в нас на ЗАЗі складаються російські автомобілі, та й багато сфер, де використовується російська продукція. Забороняти її не можемо, тому що немає альтернативи. Забороняти її не можемо, тому що немає обсягів торгівлі, тому що наша продукція нікому окрім них не потрібна, а бартерні відносини і так далі, і так далі, і так далі. В даному випадку, ну, звісно, там лише 1% імпорту, але, вибачте, він був настільки індикативним, що наші енергопостачальники були змушені зважати на ці ціни, аби не підіймати до тих, вибачте, занебесних висот, на яких нині наша електрика торгується, власне, вітчизняними виробниками. Ну, ось це, не знаю, протилежна, не протилежна думка, ну, ось такі висловлюють, і, власне, я з нею погоджуюсь. Пане Дмитре, на вашу думку, що з імпортом? Чи варто було забороняти, чи потрібна була конкуренція з іншими виробниками, окрім українських? Я хотів ще сказати, що імпорт, проти імпорту також виступав не лише ДТЕК, а в тому числі, наприклад, Енергоатом, компанія була також, ну, лобістом в гарному смислі цього слова, проти імпорту. Але от правильно сказали про постачальників. Справа в тому, що такі підприємства, великі промислові, які купують багато електричної енергії, споживають, вони б хотіли мати доступ до цієї імпортної електроенергії, наприклад, з тієї ж Білорусі, наприклад, до так званого пікового навантаження. Ну, такий тип електроенергії. І його присутність у нас на ринку їм би дала плюс.
От, тому їхні постачальники і ці промислові підприємства, які залежні, скажімо так, бо в собівартості яких велика доля електричної енергії, вони були за імпорт, за його присутність, принаймні присутність якусь на ринку. От, тому що в нас є інша частина території, це Бурштинський енергоострів. Він з'єднаний з європейською цими країнами. Mm-hmm. І він має доступ до імпорту. Там великі обсяги імпорту, ну, порівняно. Там європейські країни. А наша найбільша частина території, яка називається Об'єднана енергосистема України, вона залишається без таких поставок на сьогоднішній день. Власне, якщо ось ви зачепили вже Бурштинський півострів, то ну, виникає питання, а чи варто нам замикатися ось всередині своєї країни, аби якщо в нас об'єднана система, і ми прагнемо до європейської об'єднаної системи, чому в нас не торгують іноземці на нашому ринку? Адже ми всі пам'ятаємо, що було кілька місяців тому, коли на біржах в Європі ледь не від'ємні ціни були. Звісно, там транспортування і так далі, і так далі. Але тим не менш, наші ціни на той момент в Україні були найвищими в Європі. Пане Дмитре, чому в нас не беруть участь іноземці на нашому внутрішньому вітчизняному ринку? Ні, вони беруть участь. От в острові Бурштинської ТЕС вони присутні. Їхні трейдери присутні на сегментах ринку і торгують там. Бурштинський півострів, він отримує від них електрику, і потім вона ж йде реалізація на українському, але за трошки іншими цінами, ніж були поставлені з Європи. Ні, вона реалізується там же, всередині цього острову. Остров фізично не комунікує, скажімо так, з об'єднаною енергосистемою. Вони імпортують і в острові її продають споживачам. Так само з острову експортується тренері. Там присутні. Але от ви говорили про інтеграцію, так. Інтеграція і в подальшому саме її розвиток вирішить оці наші проблеми. Чому? Тому що ми не хочемо імпортувати електроенергію з Росії, тому що Росія – країна-агресор. Ну, це факт і беззаперечний. От. А інтеграція всієї енергосистеми України в європейську енергосистему дозволить нам відкрити імпорт з торгів з європейськими країнами. Зараз вона поширена лише на Бурштинський острів, а після того буде поширена на всю територію України. Можна я додам? Так, роз'яснення? Так, пане Сергію. Дивіться, це технічна проблема. Справа в тому, що в нас на сьогоднішній день для того, щоб перейти, як ви кажете, працювати з європейськими країнами щодо продажу та купівлі електроенергії, нам треба перейти на синхронну роботу з Європейським Союзом НСІ та Європейський Союз електрооператорів енергомереж. Для цього треба виконати їх вимоги щодо якості струму. Ми на сьогоднішній день цього зробити не можемо. Чому? Чому острів? Ну, це технічно неможливо, у нас таке обладнання. Тобто нам треба вжити технічних заходів щодо можливості виконання вимог цієї європейської. Це має хто вжити? Це держава має вжити? Що треба зробити? Це державні питання. Нам будуть допомагати, і це буде 1,5-2 мільярди доларів. І десь років, раніше 7 років, зараз вже років 5 називають роботи. Допоки ми не можемо перейти на паралельну роботу, у нас зараз норми СНД, вони на порядок слабші. Ну, наприклад, там, якщо за нормами СНД відхилення від 50 Гц, за нормами НСОІ на суд і так далі. Тобто ми не можемо зараз фізично перейти на норми НСОІ. Тому ми працюємо за нормами СНД в паралелі. Ну, ми періодично то відмикаємося, то під'єднуємося до російської, білоруської, але поки що ми можемо технічно імпортувати електроенергію тільки з Росії та Білорусі. А експортуємо ми до Європи з Бурштинського острова. От там жили заходів, ви від'єднали від енергосистеми України, оскільки на острові виконуються норми НСОІ, які не виконуються на іншій частині. Тому від'єднали, і цей острів синхронно працює з європейськими системами. І от звідти можна і постачати, і імпортувати. Ну, це частина енергосистеми нашої, яка працює в синхронному режимі з європейськими енергосистемами. От в цьому проблема. Я зрозумів. До вашого, знов-таки, піднятого вам, пане Сергію, питання про зупинку трьох блоків АЕС. Ну, ми розуміємо, всі не дурні люди, розуміємо, що атомна енергія – це доволі небезпечна штука, що там, згідно термінових умов ринку, не може бути
подано, не може регулюватися потужність цих станцій. Але, тим не менш, в нас змінено прогнозний баланс. Прогнозний баланс прописаний відразу. Плюс пішов у бік ТЕЦ та зеленої енергетики, мінус в бік атомної енергії. І це також викликало чимало запитань в гравців ринку, адже ну, ми відверто збільшуємо присутність зеленої генерації та вугільної, яка і підконтрольна згадані сьогодні компанії, і відмовляємося, не відмовляємося, а зменшуємо частку дешевої атомної енергії. Чому це зроблено, пане Сергію, на вашу думку? Ну, частково це зроблено через падіння попиту, яке відбулося через заходи під час коронавірусу, але ну, не без того, що тут очевидно, ну, звинувачували компанію ДТЕК в лобістських зусиллях на користь теплової та зеленої генерації. І тут, схоже, також є доля істини, оскільки все ж таки повинно було пропорційно це, ну, до певної міри відбуватись. Це річ, коли, ну, в даному випадку все ж таки негатив більше до атомну впливає те, що ми надто інтенсивно розвиваємо зелену енергетику, незважаючи на ті проблеми, які вона починає створювати для енергосистеми України. Розрахунки свідчать, що проблеми починаються з 4 ГВт встановленої потужності. Вона вже 7. Вони вже почалися, ці проблеми, і треба щось робити. І компанія ДТЕК, вона в даному випадку теж лобіст розвитку зеленої енергетики. Ну, там, здається, 30% кажуть на її потужності. Тобто, це так той випадок, коли інтереси компанії не зовсім співпадають з інтересами держави. Тобто, що треба, з моєї точки зору, робити? Треба зупинити той вал зеленої енергетики, який йде, і розібратися, що ми можемо собі дозволити з точки зору роботи енергосистеми. Оскільки, окрім цінових проблем, які на нас наближаються, бо це дуже дорога і теплова, і особливо зелена, це дуже дорогі види енергії, то ще й системні проблеми насуваються, оскільки зеленку комусь треба все ж таки регулювати. І я боюся, що теплова генерація теж скоро не зможе впоратися. Так, зелена енергія, ну, власне, сучасна зелена енергетика, вона значно дешевша, але ж в нас на наших теренах присутні і давно побудовані станції, побудовані вже скільки там років 5-7 тому, і там дійсно, коли ми платимо по півдолари, ну, чи варто було на це звертати увагу, адже нинішні не те, що в рази, в десятки разів дешевша енергія сучасними сонячними і вітровими станціями виробляється. А ось те питання не врегульовано, де відкриті давно, там значно були більшими інвестиції, і тим не менш, зараз їх ніяк не обмежується. Пане Дмитре, на вашу думку, ось балансовий перерозподіл, він був доречним, і чи правильно, на вашу думку, він був прописаний? Я хотів би сказати, що цей розподіл, цей план, прогнозний баланс, який був складений міністерством, він у великій мірі, до речі, і не був виконаний. Наприклад, ті самі теплоелектроцентралі та Енергатом, вони перевиконали згідно плану своє виробництво. Вони не зовсім його дотрималися. І, на мою думку, це теж, в принципі, нормальний процес. Всі компанії борються за місце під сонцем, за збут своєї електроенергії. Енергоатом погодився на першому етапі з планом, там йому прописали. А в нього був хіба вибір у Енергоатома? Так, ну, в нього ж був план, за яким прописали один. Виконав більший рівень. Вони ж в плані хотіли зменшити виробництво Енергоатому. Міністерство хотіло. Енергоатом виконав більший обсяг, здалося йому виробити електричну енергію. І з точки зору Енергоатома це нормальний процес, тому що компанія бореться за свої інтереси. От, тобто я до чого веду? Що цей план, який був тоді розроблений, він а не в повній мірі всіма гравцями був виконаний. Б, ми ж ринок будуємо, і різні компанії борються за свою присутність незалежно від там планів, які складаються державою.
Угу. Панове, знов-таки, одним з пунктів ось цих документів – заходи з коригування регуляторної середи, середовища, які оприлюднив Лещенко, значиться заборона тепловим електростанціям використовувати газ для виробництва електроенергії, тепер тільки вугілля. Так, в нас, напевно, на державних шахтах виникли великі запаси вугілля, але ну це не було завданням чиновників планувати подібні обсяги, аби не було переповнення складів, і тепер не треба було у спеку на вулиці виробляти теплову енергію, яка раніше насамперед використовувалась у зимовий період року. Пане Сергію, на вашу думку. Та теплові електростанції, я думаю, в даному випадку мається на увазі, це генерація електроенергії на палубі. Справа в тому, що в них резервне паливо – це газ. Але на газу – це дуру. У нас, тобто, всі теплові електростанції, які працюють на вугіллі, можуть його виробляти на газу. І, в принципі, це робилося, коли були, якщо ми пам'ятаємо, в 2015 році проблеми з постачанням вугілля, коли у нас все вугілля антрацитової групи видобуток опинився на окупованих територіях, і почалися перебої. Там тоді, в 2015 році, взимку, ми були на межі аварійного переходу нашої енергосистеми на аварійний режим роботи. Тоді використовувався газ, плюс у нас є газомазутні блоки, це беруть в Центренерго, які спроєктовані для роботи на газ. От вони ну, вже давно не працюють. Треба сказати, що при нинішньому паритеті цін на газу все одно дорожче. Але це резервне паливо, роботу на газу – це неправильно. З цієї точки зору. Повинна бути економіка. Ну, треба використовувати те паливо, на яке електроенергія дешевше. Ну, в даному випадку це поки що вугілля, а я повторюся, директивна заборона працювати на газу – це тому, що можуть бути ситуації, коли доводиться і газ використовувати. І такі ситуації у нас не так давно і були. Пане Дмитре, на вашу думку, чи були якісь тут преференції для тієї чи іншої компанії? Я от хочу підтримати колегу, що неправильно забороняти вид палива, тому що от ви виробник електричної енергії. Тут не заборонялося, тут йшлось про пріоритет в диспетчеризації, наскільки я розумію. Це одне рішення, ви сказали про пріоритетну диспетчеризацію, це одне рішення уряду, а є інше рішення уряду, яке передбачає саме використання вугілля на теплоелектростанціях, ну, теплової енергетики. Mm-hmm. І я що хотів сказати, що компанія, яка володіє теплоелектростанцією, може виробляти цю електричну енергію з будь-якого виду палива. Це її господарська діяльність. От. Ну, бачите, держава... ось Центренерго використовував газ, і зараз ми підраховуємо, скільки ж мільярдів там дійсно, мільярд, два або чотири показало за минулі роки. І, зокрема, ось пані Буславець і каже, що це через те, що державна розподільча компанія використовувала державна компанія використовувала газ замість вугілля. Ні, там збитки пов'язані і з іншими причинами. Але коли вона буде використовувати, ну, наприклад, вугілля, так? Центренерго. Воно ж використовувало і вугілля, до речі, Центренерго, ну, іншими блоками. От, воно використовувало вугілля, але вони не платили кошти, в них є борги, перед державними шахтами. Тобто вони вугілля споживають, за що хоче, чого від них хоче держава, але не в повній мірі розраховуються перед шахтарями, перед шахтами, що не на користь держави. Тому, якби те, що вони можуть змусити, наприклад, Центренерго збільшити використання вугілля, чи дасть це плюс вугільній галузі чи промисловості, ну це ще треба подивитися. Якби. Угу. Панове, знов-таки зазначається, що передбачений цим планом перегляд прайс-кепів. І, зокрема, давайте поговоримо, чому в нас зменшено, умовно кажучи, денний термін додано одну годину і з нічного одну годину прибрано ось останніми розпорядженнями. Це знов-таки кажуть, що
ДТЕК у цьому найбільше був зацікавлений, адже коли нічний прайс-кеп був на рівні 959 гривень, це було вкрай невигідно вертикально інтегрованій енергокомпанії. А ось 1200 і ще зайва денна година виводить на значно інший рівень цю компанію. Пане Дмитре, я зрозумів. Чи є, на вашу думку, підстави для таких висновків? Дивіться, за це рішення ратували в першу чергу багато трейдерів. Чому? Тому що ця 8 година ранку був дуже великий попит на електричну енергію. А прайс-кеп, як ви сказали, був низький, нічний. І, тобто, теплові електростанції не хотіли в цю годину вмикатись і працювати з-за цього низького прайс-кепу. От. І цей низький прайс-кеп призводив до того, що в цю годину виникав ситуативний дефіцит для всіх трейдерів на ринку. Для всіх. От. І тому самі трейдери ратували за це, і інші тепловики, наприклад, там Донбасенерго, там, от, за те, щоб в цю годину перенести в денну зону, підняти прайс-кеп, і тоді теплоелектростанціям чисто фізично буде вигідно вмикатися. Тому що ціна 959 гривень за мегаватт-годину не покриває собівартості роботи теплоелектростанцій, в тому числі, наприклад, на вугіллі. Вони називають там свою собівартість, умовно кажучи, гривня 20. Ну, тобто 1000-1200 гривень за мегаватт. Угу. Угу. Потрібен був прайс-кеп або ціноутворення денної зони для того, щоб в цю годину вони могли вмикатися і забезпечувати електричною енергією попит в цю годину на ринку. Так, ну, власне, цього і було досягнуто. Тепер 1200 і все. Наче гаразд. Пане Сергію, на вашу думку, ось таке змінення цін і часових відрізків, на вашу думку, це правильно чи неправильно? Ну, дивіться, тут є проблеми у нас, ну, розумієте, у нас запущений ринок, абсолютно не підготовлений. Ну, наприклад, було навесні декілька скандалів. Справа в тому, що, ну, передбачалося, що гідрогенерація буде купувати дешеву нічну електроенергію для того, щоб потім з неї зливати в пікові години, значить, виробляти електроенергію пікову. Але оскільки ціна була така, що не цікава для теплової генерації, ніхто не виходив в нічну, то декілька було скандалів, пов'язаних з тим, що заставляли гідрогенерацію розвантажуватись в аварійних режимах. Хоча аварійні ситуації не виникали. Але Укренерго оголошувала енергію і примушував розвантажуватись гідрогенерацію, а при цьому вона купувала електроенергію на денному ринку дорогу. І, тобто, виходило, вона несла збитки. Тобто, я до чого? Що тут є декілька гравців, які є споживачі, які зацікавлені, значить, купування електроенергії в ці часи. Є питання регулювання, які в даному випадку гідроенерго також має свої інтереси. Тобто тут треба ринкові моменти регуляторні поки не працюють з огляду на те, що вся компанія ДТЕК в даному випадку монополіст, і вона має можливості своїм поводженням на ринку його коригувати і ситуацію на свою користь. І тому тут треба подумати, яким чином все ж таки конкурентний ринок створювати, який дозволить вирішувати в тому числі ці проблеми. Які ціни, в який час повинні бути, тут ще працювати, я ж кажу, повторюся, дуже багато гравців, одні зацікавлені знижені ціни, інші підвищені. Тобто для виробника повинна бути така ситуація, що він повинен покривати свою собівартість з цін, і норма прибутку повинна дозволяти нормально розвиватися. Але як цю ціну встановити директивним методом, дуже важко, а ринку конкурентного, який, в принципі, і створюється для того, щоб таку ціну формувати, в нас нема. Оскільки в нас дві компанії, три – Гідроенерго, Енергоатом і ДТЕК виробляють під 90% електроенергії. Це монопольний ринок. Mm-hmm. І з моєї точки зору не можна було при такій структурі генерації запроваджувати ринок двосторонньо. Добре, панове, я вас зрозумів. Ми його запровадили, маємо. Так, запровадили. Дуже швидко збіг час, я так навіть не очікував,
відверто кажучи, думав, що ми трошки більше поговоримо, але тим не менш питання вже ставити нема, коли час добіг свого кінця. Нагадаю телеглядачам, що сьогодні в нас на відеозв'язку був Дмитро Сидоров, аналітик ринку електроенергії компанії «Експро», а також Сергій Дяченко, голова бюро комплексного аналізу та прогнозу. Різні думки. Не зрозуміло до кінця, чи є той документ, чи ні. Дійсно, слід розбиратися експертизам та правоохоронцям. Ну, будемо чекати відомості. А на цьому, власне, все. Залишайтеся і надалі на телеканалі «Перше ділове», аби дізнатися ще більше цікавої і, головне, корисної інформації. На все добре і, насамперед, здоров'я вам та вашим родинам.